Ще 3 роки тому артистка балету Альона Кудлюк разом із рідним ансамблем пісні і танцю «Козаки Поділля» дарувала радість глядачам. Нині дівчина бореться із важкою недугою – лімфогранулематозом, простіше – рак лімфатичної системи. Коли почали лікувати, то якось мені це не показалось настільки страшно, настільки якесь воно… Я дуже переживала, що в мене волосся випаде, я не зможу танцювати, вийти на сцену. Згодом виявилося, що це не найстрашніше. Лікувати Альону погодилися в Італії. Майже рік дівчина без родинної підтримки і знання мови провела за кордоном. Там пройшла усі 9 кіл пекла. 14 хіміотерапій, пересадку стовбурових клітин, кілька сеансів радіотерапії. І хвороба відступила. Затверджували лікарі, що не може бути погано. Тобто це найкраще лікування, яке може бути в світі. Вдома дівчині знову стало зле, хвороба повернулась. І все ж вітчизняні лікарі кажуть, недугу можна побороти. Кілька місяців тому в Україні з'явилися принципово нові ліки. Розробники – японці, вітчизняної практики застосування поки що немає. Однак закордонний досвід використання препарату успішний. Бренд Tuximab – це моноклональне антитіло проти CD30. Це маркери, які знаходяться на поверхні тих злоякісних клітин, які викликають у Альони подовження цього захворювання, при тому, що цей препарат він не впливає на органи і системи організму. Однак вартість ліків астрономічна. Родина живе лише на пенсію батьків Альони Кудлюк. 1 600 000. Тобто один флакон ліків коштує 5 000 євро. За одне введення потрібно 2 флакони. І таких має бути введень мінімум 8, 18. Зібрати необхідну суму зголосилися колеги по сцені. Скрипалька Майя Оніщук, співачка Міла Нітіч, рок-гурти «Моторола» і «Безодня», КВН-дует «Вінницькі перці» запрошують глядачів на веселу і цікаву шоу-програму. Благодійний концерт «Подаруй життя» відбудеться 3 березня о 19:00 в обласній філармонії. Вартість квитка – 100 гривень. Усі зібрані гроші підуть на лікування Альони. Концерт сам буде в дусі 95-го кварталу. Дуже веселий, запальний. Ми не плачемо, він є якісний концерт. Кожен артист підбирає собі репертуар, щоб він хотів би показати своїм фанам. Ми хочемо Альону підтримати морально, духовно. Я думаю, що коли вона побачить, що збирається повний зал, не буде бажання боротися. Привіт, я Сеня Присяжний з групи «Моторола». Запрошую всіх взяти участь у благодійному концерті на підтримку Олени Кудлюк, артистки балету ансамблю «Козаки Поділля», який відбудеться 3 березня у залі обласної філармонії. Давайте разом подаруємо людині шанс на життя. Привіт! Ми команда КВН «Вінницькі перці». 3 березня ми жартуємо для вас. Приходьте, буде весело. Я думаю, що всі ми гарно проведемо час і разом зробимо одну дуже гарну добру справу. А то ж буде отако весело. Даже отако. О! О! 3 березня, Хмельницький, Вінницькі перці, спеціально для вас. Мова йде про дуже великі гроші, які, звичайно, звичайній простій людині сьогодні в Україні просто неможливо змобілізувати. Тому ця акція стане тільки початком довготривалих таких проєктів, які будуть спрямовані на те, щоб підтримати гарну людину. Тож Альона Кудлюк мріє про повну залу глядачів, бо саме від цього залежить її життя. А ще жінка понад усе в світі хоче бачити, як росте її донька, яку вона виховує самотужки. За такою підтримкою, яка в мене на сьогоднішній день із тими цілями, ось, я не маю права здатися, я не маю права опустити руки, я все ж таки, я хочу боротися далі. Та найбільше на аншлаг чекає маленька донька танцівниці. 8-річна Альбіна лише кілька разів бачила, як танцює мама. Тож дівчинка мріє, аби мати була здорова і повернулася на сцену. Я хочу, щоб мама здорова була і щоб я побачила, як вона танцює. Прийдіть на концерт, врятуйте мою маму. Юлія Стафурова, Віктор Кривий, Юрій Чорний для інформаційного випуску.